Стан дорожнього покриття по центральній вулиці у селі Вознесенка знаходиться у край незадовільному стані. На ній чималі ями, які спричиняють труднощі у пересуванні. Найбільш болючою ця проблема є для водіїв рейсових автобусів, які щодня возять людей цією дорогою. Дороги то не допустим делать, но здесь-то видно, що вода нікуди не уходить. І тут постійно розбивається. Самі видите, он какая глибина этих луж. А на кого винить это все? Автодор нас, председатель сельсовета, так сказать, говорит, что это автодор должен делать. Короче, не знаем, кто это должен делать, кто за это отвечает и кто это будет контролировать, даже если это ремонтирует. Потому что они проезжают, чуть ли не каждый год ремонтируют, он, сами видите, ляп-ляп, где-то ляпнули, где-то не залатали, где-то залатали. И вот это постоянно тут идет разруха. Сколько по ней не делали, она все время разбитая. Такий стан дорожнього покриття може стати причиною аварійних ситуацій, бо розминутися двом транспортним засобам біля вибоїн нелегко. У нас движення небольшое, потихоньку за нас може обганяти легкові машини, часто густо. Видите, зараз нарушення, ми постійно в зеркало заднього віду, ми смотримо, щоб, не дай Бог, то, що ямку ми об'їжджаємо, і так якраз на обгон йде. Все тут, все це взаємосв'язано у нас, виходить. До того ж, аварійний стан дороги є причиною частих поломок транспортних засобів. А рейсові автобуси, які кожного дня долають свою рідну смугу перешкод, регулярно потребують коштовного ремонту. Ну, кожну неділю приходиться нам робити, тобі ж, ходову частину, так називаємо. Там і резинки, і ресори, і подушки, там все, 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 все. І автобуси виходять з строю, часто ремонти, часто пропускаємо рейси. Люди возмущаются, что автобуса нет. Ну, такие у нас проблемы. Ну, замена рессора. Рессора на Богдане стоит 500 гривен. Лист рессоры купите. Колесо стоит 2600 гривен. Ну, так вот оно и выходит. Водії висловили занепокоєння, що до весни від автошляху нічого не залишиться. Потому что к зиму они не переживут. Оно сейчас начнется размерзаться, лопаться, трескаться. А нам здесь работа. Уже 13 лет здесь работаю, и вот это все, так оно идет. Ну, потихоньку ремонтирует, но хотелось бы, чтобы лучше. Незадоволені водії і станом автобусних зупинок. Подъезды к остановкам, вообще в отвратительном состоянии. Остановки сами поделаны, все хорошо сделаны, высоко все. А подъехать невозможно, особенно у нас Лапочка, потом у нас первая, вторая, Калинина. Остановок практически нет. Під'їзди зовсім відсутствують. Чому ж центральна вулиця, на якій розміщені більшість соціальних об'єктів села, знаходиться у такому занепаді? Ми запитали у Вознесенського сільського голови Ольги Гарабажіу. Місцева очільниця розповіла, що дорога знаходиться в обласному підпорядкуванні, а тому немає можливості виділення коштів з бюджету сільської ради на її ремонт. То улицу сами мы, сельская рада, не имеет права выделять бюджетные кошты. Ни в коем случае. Областного значения, где должны именно с области поступать деньги, а уже по каким инстанциям я? Или облавтодор, или облавтодор на наш мелитопольский автодор. Это, конечно, уже им решать. Ольга Гарабажіу зазначила, що громада села зверталась до державного підприємства «Запорізький облавтодор» з цією проблемою. І навіть приїжджала комісія, яка обстежувала автошляхи. Ми звернулися в облавтодор по всім інстанціям, приїжджала комісія, фотографували, говорили, що да, дійсно мост, на якому не може рухатися транспорт по 60 тонн, це аварійне стан моста. Вот. Ну, тим не менше, на сьогодні проблема не вирішується. Ми з ними тут, мабуть, часа два їздили, фотографували. Він говорив, як це так, поліцейських нету возле дитячого садика, це преступлення. Ну, тим не менше, я вже на наступний день позвонила, і мені сказали, що вони доложили руководству обласному автодору, який відповів, вам треба, беріть і робіть. Поточний ремонт автошляху дорожники проводять, але його недостатньо. Значит, ямочный ремонт они делают, я не скрываю, что делается один раз в год, в два. Но, тем не менее, ямочный ремонт – это всего лишь, как говорится, разовый. Дождь прошел, и ямки снова. Сільський голова завіряє, що інші дороги в селі по мірі можливості утримуються за рахунок місцевого бюджету.
Ну, почти каждый год мы выделяем и возим стройматериалы, вернее, вот эти материалы, которые засыпаем. Ну, вот, например, я хочу сказать, вы можете проехать кладбище. Вот дорога к кладбищу мы полностью заделали. Дорогу сделали, по которой можно проехать. Вот сейчас мы выделили тоже 100 тысяч на, будем делать в течение месяца. Хотим тоже подсыпку делать дорог. По Огородней улице мы делали подсыпку. По Чапаеву улице делали подсыпку. По Кирова, по переулкам делали подсыпку. 50 лет делали подсыпку. Все стараемся, одним словом, благоустроить дорогу. Водії рейсових автобусів сподіваються, що їх все ж почують та приведуть центральну вулицю села до ладу.